часу підвладне все. Ну, або майже все. Відколись прославлених місць паломництва вірян лишилися груда каміння та обдерті стіни. Авторитетні у 17-19 століттях центри торгівлі та ремесла перетворилися на рядові населені пункти. Яскравим прикладом таких трансформацій є село Тайкури. Економічні інтереси власників минулого вершили долею держав, регіонів і невеликих поселень. Ті люди обживалися там, де було безпечно і вигідно. Пагорб, що ставав природнім захистом від ворожих наступів і купецький шлях поруч, відігравали роль першої скрипки для розвитку поселень та їхньої інфраструктури. Нині умови для успішного розвитку міст залишилися майже ті самі. Різниця тільки у тому, що про безпеку турбуються на загальнодержавному рівні, а маршрути руху товарів змінили свої напрямки. Напевне тому, там, де колись були міста, нині села, і навпаки. В Тайкурах тут був прекрасний замок Вишневецького. Колись був глибокий рів, цей замок омивався глибоким ровом. І до цього замку неможливо було підійти. Там дві вежі було, якийсь сигнал подавали, і всі тікали, ховалися у замок. Одна з цих веж вціліла донині. Проте її важко розгледіти між деревами. Колись наявність замків вказувала на заможність господарів поселень, а ще більше підкреслювало високий статус власників надання їх містечкам магдебурзького права. Замок – це була ознака того, що це вже було не просто селище чи село маленьке, а це вже було містечко. І замок з'являвся після того, зазвичай, якщо власник місцевості певної здобував магдебурзьке право для своїх маєтків. Магдебурзьке право, що давало для місцевості, для містечка, автоматично започатковувалося самоврядування в цьому населеному пункті. От також що це давало? Право на укріплення містечка, звідти з'являлася ця оборонна споруда, з'являвся замок, маєток, в якому проживав власник. Спочатку замок у Тайкурах був дерев'яним. Історики не встановили його точного місце знаходження. Однак припускають, він міг бути там, де пізніше звели кам'яний. У 1614 році, коли Юрій Вишневецький на той момент отримав для Тайкур магдебурзьке право, почав розбудовувати це містечко. Наказав на узгір'ї за містом звести мурований замок. З цього почалась історія будівництва самого замку вже з каменю. Згідно з архівними джерелами, кам'яний замок спорудили у формі квадрату розміром приблизно 50 на 50 метрів. Крім того, збереглася гравюра польського художника Наполеона Орди, на якій видно, що замок дійсно розташовувався на високому пагорбі. На початку 18 століття його перебудували на розкішний палац. Про оборону турбувалися інші, натомість нові представники еліти намагалися підкреслити власні статки. Майже так, як і тепер. Замок він був оточений товстими мурами, високими мурами. По колу він захищався захисним ровом, який виривався. До речі, в Тайкурах залишки цього захисного рову ще можна побачити. Рів цей був глибиною 3 метри, тому на ландшафті його чітко видно. Нові власники, це були магнати Поплавські, перебудовують замок старий на палац, на свою резиденцію. Вони переїздять до Тайкур, оселяються там, і в Тайкурах починається бурхливий розвиток взагалі цього містечка Запоплавських. Розвивається промисловість, розвиваються ремесла, тому що працює паркетний завод. До речі, на цьому паркетному заводі працювали робітниками австрійські робітники, тобто фахівці з виготовлення цього паркету. Розвивається торгівля. Окрім замку, оборонні мури спорудили навколо костелу, що виник, як вважають дослідники, на початку 18 століття.
від кого було оборонятися тоді, коли поруч зводили розкішний палац. Офіційна дата у всіх наукових монографіях, статтях і дослідженнях фіксується 1710 роком, але сучасні польські дослідники сумніваються в достовірності її і повертають історію приблизно ще на 100 років тому. Зокрема, першу половину 17 століття. Будівля унікальна з точки зору свого розпланування, архітектурного вирішення. Вважають, що нинішній об'єкт, який, на жаль, перебуває в руїні, хоча є пам'ятка архітектури національного значення, нинішній об'єкт збудований на фундаментах і на залишках стін більш ранньої будівлі. Але являє собою хрестоподібний в плані об'єм достатньо простої архітектури, яка представляє у нинішньому вигляді стиль раннього західноєвропейського бароко. Автор цього архітектурного вирішення залишився невідомим. Саму будівлю споруджено за класичною схемою на кошти власника Тайкур Лаврентія Станіслава Пепловського. До костелу Святого Лаврентія колись приходили віряни з навколишніх сіл. Він мав статус парафіяльного. 1939 року тут провели останню службу. У Тайкурах католицька громада не була багаточисельною, навіть у найкращі часи розквіту містечка. Однак на службу до цієї святині сходилося багато людей. Як в часи Першої або Другої Речі Посполитої, так і Російської імперії. Храм відвідували також православні. 9 років було, як я ходила в костел, я не знала, що навіть в селі церква є. Я собі пойду, там з тієї сторони лавки стеї, ксьонь справить. Органи дуже гарно грали, органи. Як заграють органи, і там хор співає. Приїжджали з Новосілок, із Краєва, з Оженіна, із Степановки. Тут людей багато приїжджало, весілля вінчається, то приїжджають на фаєтонах, такі їдуть. Донині жителі Тайкур пам'ятають праздник або святкування Дня Святого Лаврентія, покровителя костелу. Тут організовували масові гуляння. Від праздник то приїжджали, ну, поста таке робили, наїжджали поляків багато. О, де й робили лавринця таке, понавозять всього, продавають все. Такий відпуск був. І таку ті качелі привозили в ксьонза в садку, там вже ксьонза був садок, ксьонза хата така була велика. Храмове свято відзначали 10 серпня. Костел залишався діючим до приходу радянської влади у вересні 1939 року. Після цього вивезено було майно. Як говорять очевидці, люди це старожили, вони говорять, що той настоятель костелу, який працював тоді, він разом з парафіянами погрузив майно костельне і возами, кіньми було вивезено це майно у сторону Здолбунова. Ну, достеменно, де поділося це все, звичайно, до цього часу невідомо. От. Але саме, що стосується органу, то, скажімо, мешканці села, вони розібрали його просто на паливо, на дрова. Здавалося би, тільки 20-те століття найкраще демонструє, наскільки людина здатна пристосовуватися до нових порядків та правил гри у суспільстві. Наприклад, діти комфортно почуваються у демократичній країні нині, жодним чином не зважаючи на апеляції батьків до щасливого минулого. Так було декілька століть тому, а можливо, це інстинкт постійно пристосовуватися до мінливих умов життя у соціумі. Костел був збудований на кошти власника містечка Лаврентія Пепловського, а його син у 1730 році заснував греко-католицьку церкву, яка збереглася до нашого часу і теж є унікальним зразком архітектури, скажімо, храмів східного обряду, бо це греко-католицька, була заснована як греко-католицька. До нашого часу збереглася в незмінному стані і знову-таки міжвоєнний період вважалася зразком типового православного храмобудування. Храм будували як оборонну споруду, про що свідчить товщина стін.
Тут місцеві жителі ховалися від авіабомбардувань під час Другої світової війни. Храм був побудований спочатку як уніатський. В процесі історичних подій був і греко-московським, потім перейшов під вплив повністю московський. На початку, всередині 20-го століття, під час, це був автокефальний храм. І починаючи, після війни перейшов знов під патріархат московський. І з 2007 року підпорядкувався вже під Київський патріархат. Католики у Тайкурах залишили після себе кам'яний оберіг, що було споруджено ще у 18 столітті. На чотирьох виїзних дорогах села католиками було збудовано чотири фігури, які були поставлені на знак подяки святим за те, що село минула пошість, яка лютувала в 18 столітті в нашому краї. От одні говорять про чуму, яка тут була, ну, ходила, і інші говорять про спустошення полів сараною, на боротьбу з якою виділялись навіть цілі полки солдат для того, щоб збирати. Це була дійсно, ну, трагедія в той час. От, і за те, що все-таки ця пошість оминула село, то було збудовано цих чотири фігури, які були присвячені таким святим, як святий Войцех, святий Антоній, святий Ян і святий Станіслав. Історія Тайкур – це не тільки свідчення економічних змін у житті регіону, коли багате містечко перетворилося на звичайне село. Водночас це приклад співіснування різних політичних поглядів та релігійних переконань.